Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую у закриту групу Viber. Для цього мені треба написати. Або запрошую в відкриту групу в Telegram, де зібралися найкращі плиточники. У нас йдуть розмови стосовно, звісно, плитки і що треба для різу і укладки плитки. До вашої уваги хочу розповісти про нові плиткорізи Sigma. Це 4-та серія. Отже, є деякий досвід. Уже у Sigma також з'явився деякий досвід по експлуатації цих плиткорізів з 4-ї серії. Тому я дуже коротко зараз пройдусь по змінам, які відбулися, що мені подобається, що не подобається. І щоб ви мали змогу вибору. Поки ще є, але їх дуже мало. Це Sigma традиційна 127 Max. Це плиткорізи на довжину 1,20 м. Тому найпоширена довжина, тому роздивляємося них. Але спочатку хочу звернутися до всіх громадян світу. Будь ласка, не спілкуйтеся з росіянами, не беріть їх на роботу. Не розмовляйте навіть з ними, не купляйте нічого російського, не продавайте нічого в Росію. Росія – це країна-агресор, це країна-ізгой. Не місце Росії в цивілізованому світі. Продовжуємо про плиткорізи. Дивіться, перше, що вони між собою схожі. Зовнішньо тільки схожі, а на самому ділі величезна прірва між ними, зміна ідеології. Принципова, яка ідеологічна зміна цих плиткорізів. Якщо традиційний плиткоріз Max, який ви бачите, Sigma 127 Max, як на мене, не відразу плиточник міг з ним працювати. Він ударного типу, більшість плитку ламається не розломом, а мікроударами. І крім того, у нього каретка по бокам ковзає по шині, алюміній ковзає по шині. Тому, звісно, є невеличкий люфт, який треба для ковзання. Але якщо плиточник, скажімо так, має досвід, то цей плиткоріз працював, не було навіть міліметра похибки. Але для цього треба досвід по розлому і по твердості руки для різу. Я декілька разів проводили батли і Sigma серії Max на рівні з Ruby. Ruby був трошки краще, але вони випереджали всі наявні плиткорізи по якості різу і щоб якісно різати і щоб взагалі різати плитку. Не кожна плиткоріз може розрізати кожну плитку. Ruby і Sigma були найкращі в цьому плані. Він був простий, надійний. Ця ручка, скажімо так, слугувала роками, нічого з неї не сталося. Шина взагалі була вічна. Ніяких питань по експлуатації, по ржавчині або ніяких не було. Тепер же, що вони зробили? Вони поставили каретку на 3 ролики, причому ролики зробили металеві. Ці ролики вогнуті, вони ковзують по випуклій шині. Тому люфтів зараз взагалі немає ніяких. Ручку вони збільшили. Тому зараз набагато простіше ламати простим розломом. Це дуже просто. Звісно, мікроударом також можна ламати, хто звик. Але зараз навіть недосвідчений майстер, який не було плиткорізів типа Sigma, типа Batipав, типа Ruby TP, а були якісь плиткорізи такого наживного типу, він може запросто з першого різу почати різати. Але це привело і як до плюсів, як і до мінусів. Я про мінуси розповім трошки пізніше. Слідуюче, що мені взагалі не подобається в цих
плиткорізах, всіх, і 127 Макс, і 125, що Sigma пропонує, щоб був різ від лінійки до хвоста. Тобто плитку ставите сюди і звідси починається різ. Подавляюча більшість плиточників в 127 Максах перевертала каретку, і різ відбувався від хвоста до лінійки. Чому так зручніше? Подивіться, ось ви стали різати. Мені впирається в ногу, оця лінійка, вона мішає, вона заважає мені. Я не знаю, можливо хтось, якщо маленький плиткоріз ви станете ось так, і вам вистачить руки, щоб дотягнутися повний різ, то тут, навіть при моєму зрості 1,95 м, мені дуже складно дотягнутися до самого кінця плитки. Тому, якщо у вас менший ріст, практично неможливо різати плиткорізом 1,25 м в такому положенні лінійки. Або різати, розумієте, або різати ось так. Ну, для мене воно якось незвично, непривично, ну, якось неправильно. Ладно, дивіться, у Sigma 127 можна було легко перевернути і не було ніяких наслідків. Якщо ви правильно встановили висоту різу, то різець не задівав лінійку в кінці різу. Якщо в новому плиткорізі ви перевертаєте, то різець прямо впирається в лінійку. І треба щось придумувати, що якісь запобіжні методи, або упор ставити, або тут щось наклеювати на самій лінійці, щоб ви не розрізали її різцем. Як на мене, ну, от такі спорні рішення. Слідуюче, я казав, що тут стоять 3 ролики металеві, які їздять по випуклій. Кожен ролик йде на підшипниках, на 2 підшипниках. Це доволі складний механізм. Крім того, один з цих роликів підпирається пружиною, щоб по мірі зносу, щоб не треба туди лізти і нічого не треба регулювати. Це складний механізм. Він набагато складніше максовського. Тому, чим складніший механізм, тим більша вірогідність поломки. Але Sigma надає 5 років гарантії на свій виріб. Ну, до гарантії я дійду окремо. Тут, як на мене, гарантія не на все. Я зараз до цього дійду. Так, ми про механізм цей роздивилися. Слідуюче, лапка стала ширша. Стала ширша лапка, є ось така можливість її відкидати вручну, така ручечка, ну, стала трошки зручніше. Вона і так само відкидається, як і раніше, коли ви ручку повертаєте, але щоб її поставити назад, є ось така ручка. Ручка фіксується на висоті. Це також, ну, декому кажуть, ну, це здається, що зручно. Слідуюче, помінялися підшипники. Різці помінялися. Якщо традиційний у Sigma стояв різець 19 мм з підшипником, в принципі, я рахую, що це один з найкращих різців, величезний ресурс, гарний кут його заточки, він підходив до більшості плитки і не було в мене ніяких претензій. Тут вони придумали, різець стоїть, а всередині нього, якщо тут закритий був різець з 2 манжетами, підшипник закритий, то тут відкритий підшипник на роликах. Як на мене, він став менше на роликах, але відкритий. Тому плавність тому його треба постійно чистити. І для цього, після того, як пройшов деякий час, коли цей підшипник став підклинювати у людей, вони почали додавати ось таку брошурку, де кажуть, що треба ВД-40 заливати в кінці робочого дня, постійно заливати сюди масло ВД-40 для того, щоб його почистити. Ну,
ось такі дивні якісь рішення у Sigma. Що стало краще? Якщо раніше у Max ви не бачили різець, де він іде по плитці, то тут вже в новій серії, коли ви дивитесь, ви бачите цей різець і бачите, де саме він ріже. Мені здається, це взагалі не треба, бо ніхто ж лінію тут не наводить. Зазвичай ставлять міточку на початку і в кінці плитки, підлаштовують і потім ріжуть. Але деякі плиточники це люблять. Які ще зміни з'явилися, крім ручки, крім цього механізму? Дивіться, він став ширше. Бачите? Він десь на 3-4 см став трошки ширше. Площадки залишились ті самі, але і вони стали також трошки ширше. Що спереду, бачите, він глобально став ширше, ніж традиційний 127 Max. Інше тут кріплення лінійки. Я вже детально по цьому зупинявся. Принципово вони залишились ті самі. Боковий упор став ширше. Боковий упор має два кріплення для того, щоб ближче підходити щоб ручка не заважала різу тоненьких кусочків, коли стоїть оцей боковий упор. Є тут деякі моменти, які покращення, але не принципові. Тепер підходимо до головного питання. Після того, як почали роботу цим плиткорізом, дивіться, що таке це шина. Шина складається з хромованого зверху покриття, у якого твердість в 3-5 разів твердіше, ніж сталь, яка стоїть всередині. Під цим покриттям є лудження для того, щоб воно міцно трималося, і потім вже є сталь. Для чого це хромоване покриття на цих поверхнях? Вона виконує декілька операцій. Перше – естетика. Вона так блистить, дуже подобається всім, коли воно хромоване. Друге – вона захищає від ржавчини, щоб... Якщо не буде ржавчини, якщо буде тут сталь, звісно, то вона буде ржавіти. Що ще? Вона, твердість у неї така, що покриття служить довго служить, тому що твердість у нього значно більше, ніж у металу. В цих плиткорізах Max 127, в принципі, весь час експлуатації до 10 років це хромоване покриття не стиралося. Нічого з ним не ставалося. Навіть тут іде залізний підшипник по шині. Але навіть в такому випадку вона не виходила з ладу. Це хромоване покриття витримувало цю експлуатацію. Чому витримувало? Тому що цей підшипник дуже плотно по всій поверхні прилягав до цього хромованого покриття і не було ніякого зносу. Що тут? Тут вони поставили металеві ролики, які їздять по випуклому поверхні, по хромованій поверхні. Тому чудес не буває. Не буває, щоб цей ролик щільно притискався по всій поверхні до цієї шини. Тому він десь починає якусь зверху, або де знаходить, де він їздить, той міліметр, де щільно касається, там він починає вироботку робити. Тому це, як на мене, величезний їх недолік, цих плиткорізів. Тому відразу Sigma почала давати ось таку мочалку. Це просто інженерне рішення у Sigma, шикарне. І почали казати, що треба кожен день чистити цю шину. Звісно, коли немає абразива, звісно, срок експлуатації буде довше. Це стосується любого плиткорізу, який не брати. Треба його чистити. Бо якщо часточки пісочку або часточки плитки попадають на шину, це приводить до катастрофічних наслідків. Але це, скажімо так, це не вирішення проблеми.
Так, вони дають гарантію 5 років. Так, це покриття, вони не дають гарантію на це покриття. Ну це сама Сігма. Але вони кажуть, якщо зносилося оце хромоване покриття зверху, це не вплине на експлуатацію на цього плиткорізу. І воно дійсно, можливо, не вплине, якщо ви будете різати плитку довжиною 1,20 м. Але якщо ви будете різати постійно плитку, що таке хромоване покриття? Це в першу чергу твердість. Тому, як тільки ви стерли це хромоване покриття, знос сталі буде значно більше там, де воно не зношене, там, де ви не ріжете довгу плитку. Тому я рекомендую цей плиткоріз купляти, якщо ви купляєте 1,20 м, то різати на всю довжину плитку 1,20 м. Тоді цей плиткоріз прослужить вам як мінімум ті 5 років гарантії, яке надає Сігма. А якщо ви купили от такий плиткоріз і будете різати 60-ту плитку, то, звісно, це приведе до того, що буде тут перепад в поверхні. Рано чи пізно буде перепад, а особливо при інтенсивному експлуатації. А особливо, якщо ви не будете слідкувати. Тому я роблю такий висновок, що вам треба, якщо ви хочете працювати з Сігмою, так, це найкраще. Ми його перевірили, ви можете подивитися, як він працює. Він працює не гірше, ніж попередня Sigma Max, але ви його маєте купляти в комплексі. Для плитки 60-ї вам треба купляти 60-й плиткоріз. А цим плиткорізом різати тільки плитку 1,20 м. І, звісно, слідкувати за чистотою. Я хотів зробити такий, скажімо так, гарний огляд цього плиткорізу, але я не можу. Тобто, якщо мені щось не подобається, у мене не виходить нахвалювати те, що мені не подобається. Цей плиткоріз зараз йде в гарні руки майстра. Цей майстер мені дуже подобається. Це Василь. Дуже багато плиточників його знає. Тому Василь відпрацює ним. І, можливо, він здобуде такий досвід, можливо, воно не буде зношуватись. Можливо, воно зношувалось у майстрів, які не чистили. Можливо, ще у нього будуть якийсь досвід, який вам видасть, і тоді ми будемо кінцево знати, наскільки гарний цей плиткоріз. Я би на місці Сігми просто елементарно замінив би ці ролики металеві на пластикові ролики. Можна підібрати пластик, щоб вони не стирали верх. Але ж Sigma серйозна італійська фірма, яка довгий час працює, але вона дуже зараз ризикує втратити довіру у плиточників. Я дуже хочу, щоб вона надалі працювала і надалі плиточники купляли ці плиткорізи. І я сподіваюся, що можливо, це немає у мене досвіду, і я кажу неправду по цьому плиткорізу. Можливо, він буде працювати довго і буде плиточникам подобатись. Але це не головне. Головне – це працювати, заробляти гроші. І якщо ви не тримаєте зброю, то будьте ласкаві, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!